Лабораторні дослідження в онлайн-режимі. На допомогу лаборантам лікарні імені Мечникова прийшли дві американські центрифуги. Вартість кожної з них складає більше 500 тисяч гривень. Генеральний директор лікарні Сергій Риженко зазначає, така техніка значно підвищує швидкість діагностики хворих на COVID-19. Дуже велике кількість людей, які проживають і в Дніпрі, і в області, для того, щоб определити COVID-інфекцію. Велика в цьому необхідність. Именно эта аппаратура, которую нам передают сегодня наши немецкие друзья, позволит улучшить эту работу. Вже більше 94 тисяч досліджень на COVID-19 зробили у діагностичному центрі лікарні імені Мечникова. Нові центрифуги прискорять не тільки підготовку проб на коронавірус, але й швидше видаватимуть результати тестів. Кожна з них дозволяє опрацьовувати 200 зразків одночасно. Лікарі зазначають, 95% помилок у дослідженнях трапляються саме на підготовчому етапі, і нове обладнання здатно значно зменшити їх. На сегодняшний день где-то тенденция 50 на 50. Я не могу сказать, что стало меньше позитивных проб. Нет, пока достаточно от 800 до 1000 исследований в день, иногда до 1200. Это только мы говорим о ПЦРах на ковид. Лікарня імені Мечникова поповнилася 17 грудня не тільки технікою. Дирекція закладу провела урочисту посвяту в професію молодих медсестер. Вже сьогодні вони приступили до виконання своїх службових обов'язків. Олена Пічуріна, Олександр Височин. Новини 9 каналу.